На цьому тижні в уряді підписали перспективний план формування ОТГ в Закарпатській області. Кабмін врахував побажання громад області, заявив на брифінгу голова Закарпатської обласної державної адміністрації. 4 роки ми були аутсайдерами в цьому змаганні або необхідності створення завершення реформи децентралізації, завершення реформи адміністративно-територіального устрою. На сьогодні маємо розпорядженням Кабміна від 13 травня поточного року цілком створені, затверджені 64 об'єднані територіальні громади. За нашими даними і відповідно до тих розрахунків, які були надані Міністерством розвитку громад, вони всі є фінансово спроможні, середнього або високого рівня. Враховані всі застереження, пропозиції. Вважаю, що нарешті ми спромоглися отримати вже новий рівень існування територіальних громад, автономних, фінансово незалежних, спроможних самостійно приймати рішення щодо розподілу місцевого бюджету, а також і збору коштів в свій місцевий бюджет. До слова, Жнятино, що на Мукачівщині, залишається в межах Корондівської ОТГ, як було попередньо визначено сесією обласної ради, а Вишково з Велятином утворюють нову об'єднану громаду, яку було визначено попередньо відповідно до всіх процедур.